Доброго дня, з вами канал The Gun TV і я Олександр. І сьогодні я хочу вам показати, як у Far Cry 5 ловити рибу, де її ловити. Куди дізвідси? Де її ловити, кому неї продавати, де взяти удочку і взагалі все, що пов'язано з рибалкою в ігрі Far Cry 5. І так, в першу чергу, з самого початку у вас повинна бути удочка, вона сама проста, самого простого рівня. І можливо ви не знаєте, як неї дістати, треба нажати клавішу Alt, утримуючи неї, нажати на ось цей ярлик удочки. І як бачите, можна провернути колесо миші вниз або вверх і так само поміняти наживку. Бачите, змінюється і кровосося там, попер окуня і тому подобне. Проста я мушка біжу. Так, щоб закинути, нажимаємо і втримуємо ліву кнопку миші, і як бачите, що з удочкою робиться. І пускаємо. Ну, ось далеко кинули. І потім правою кнопкою миші тягнемо і дивимося на воду. Ось бачимо, нас клюнуло. Потікаємо знову лівою кнопкою і утримуємо, о, удочка, бачу, утримуємо праву кнопку миші, щоб наш, опача, щось велике я вам хочу сказати. Ви бачили, якщо жилка зеленого кольору, значить удочка без проблем справляється з рибиною, якщо вона стає червоною, значить на удочку діє навантаження і рибина взагалі може сірватися, як це ще в мене було. Так, помаліше. Хтось мені налякав усю рибу. Походу, оцей труп. Ну ладно, я перекину. Закидаємо ще раз. От, блін. Ні-ні, зараз щось попадеться. От, потікаємо і тягнемо. Знов щось кабанське. І так, щоб скоріше втомити рибину, удочку треба нахиляти в протилежну сторону від тої, якої, яку рибина сама тягне. Капець, що за риба? Оця золотая форель. Так, ну, загально ви зрозуміли, як справлятись з удочкою. Якщо вам потрібно змінити наживку, просто націлюємо сюди і крутимо колеском вниз, вверх і вибираємо, яка вам потрібна. Так, потім, після того, як ви там трохи пограєте в дану ігру, не знаю на якій місії, я, здається, десь знайшов карту. Да я так, я знайшов карту і взагалі ви неї теж знайдете, здається, ще десь при початку ігри знайдете карту, яка автоматично прочитається і вам на всіх водоймах відкриються ось такі ярлики, на яких показує, вказується назва рибини, яка буде клювати взагалі, яку можна зловити на даній території. Золотая форель, як ви бачите, озерна форель і веслонос. Білий лопатонос. Ну і там взагалі ще багато річок і ці назви пишуться. Там, де не пишеться назви, там більше всього вас буде клювати проста форель. Кумжа. Ну, насчет того, де і як ловити рибу, ви зрозуміли. Тепер, де купити удочку і кому продати рибу. Ну, це зовсім просто. Знаходимо любого торгаша, ну абсолютно любого, навіть, я не знаю, вони всі тут однакові. Так, і біжимо до цього торгашика. Наконець-то тут стане по-уютні. Hello. Нажимаємо R, продать добічу, і тут все просто, так, коленя я вбив нечайно. Ось ця форель стоїть $100, здається, наскільки я пам'ятаю, форелі всякі там любі по $100, а там тільки два види є риби, які можна продати по $150, це лопатонос і ще там якесь щось схоже на нього.
Так, нажимаем продати. Так, получили гроші, нормально. Удочку. Удочку купляємо ось тут. Нажимаем сюда, гортаємо донизу. І бачимо 4 удочки. На самом початку ігри у вас буде відкрита ця, потім. З часом проходження, по мірі проходження ігри у вас будуть відкриватися і інші удочки. Ну, зараз в мене тільки друга є. Як ви тут можете бачити, вона і крепша, і взагалі удобність, скорострельність, ідеальність, і таке ще тут пише. Ну, як-не-як вони будуть кращі. Після цього, як вони розблокируються, у вас будуть гроші, ви зможете купити собі цю удочку. Ну і на цьому, здається, по рибалці все. Я хочу вам подякувати за перегляд. Этот город свалка, здесь все напоминает. Попрошу вас поставити лайк або за потреби, якщо ви щось вам не сподобалось, можете поставити дизлайк. Зараз мій канал є то, ну, на даний момент він не досить активний, тому що в мене почалось навчання і в мене мало часу, щоб робити відео, але я буду старатися надалі набагато часів викладати відео. І потім я думаю робити стріми робити. У мене зараз інтернет від 3G, обичний модем у селі, тому в мене інтернет простий. Взагалі помалий, там 200 кілобіт в секунду, то стрімити я зараз ніяк не можу. Потім, надіюся, з кращим інтернетом я буду робити стріми на ігри. На ігри, на ті, які ви мені будете назви писати в коментарях, які ви хочете побачити. І наповню, в мене комп'ютер з відеокартою GTX 1060 Phoenix 6-гіговою, процесор i3 800, 8 гігов оперативи. Ну там, ну комп'ютер середньобюджетний, за $1000 із екрану. Так що пишіть назви ігор, пишіть, що вам сподобалося, що не сподобалося в цьому відео. І взагалі всього вам доброго. З вами був канал Zegan TV і я Олександр. До побачення. We'll be right back.